Ще ж сьогодні покажу вам, як приготувати моті вдома без спеціального інвентаря та з максимально простою начинкою. Дивіться, які вийшли. І звісно, що розпочнемо ми з приготування тіста. Вививаємо 95 мл води, 20 грамів цукрової пудри. Розмішуємо. Як цукрова пудра вже розчинилася, додаємо до квійкого рисового борошна. Тут в мене 85 грамів. Зауважте, що зі звичайного борошна моті не вийдуть. Розмішуємо. Виходить ось таке доволі густе тісто. Та сюди ж додаємо 10 грамів рослинної олії без аромату. І перемішуємо. І відправляємо на пательню, ходімо смажити. А всі продукти для приготування такого навіть японського десерту ви, звісно, можете знайти у Сільпо. Обов'язково скористайтеся онлайн-доставкою, сплачуйте картою MasterCard. І так ви отримуєте вигоду ще більше, до мінус 40% знижки. Звісно, що пательня повинна бути антипригарна. І нагрів виставляю середню. В мене 7 з 9. Поступово спочатку, постійно помішую. Тісто буде потрошку збиратися в такий комочок, але воно ще сире. Декілька хвилин ми смажимо його ось так, перегортаючи. Тісто буде готове тоді, коли воно стане таким напівпрозорим. Тісто одразу ж перекладаємо гаряче на плівочку, загортаємо та нехай остигає. Тепер приготуємо начинку для наших моті. Я дуже не рекомендую готувати саме з крем-сиром, таким солоненьким, да, що ви купуєте там на торти там, і так далі, а саме використовувати маскарпоне. Я додаю до маскарпоне десь приблизно 40-50 грамів згущеного молока. Ви можете розтопити, наприклад, шоколад білий додати або молочний. Перемішую. І також для начинки у мене був малиновий конфі. В каналі було безліч рецептів, але на всяк випадок напишу в описі під відео. Руки та поверхню краще змастити рослинною олією, так тісто не буде прилипати, або ж скористатися кукурудзяним крохмалем. Трішечки розминаємо тісто та відділяємо 4 частини. Тісто я прям в руках ось так ніби розкачую, не дуже тонко, головне, щоб краєчки не були затовсті. З цієї пропорції виходить 4 моті, можете зробити на пробу. Викладаємо шар крему, малинової начинки, і прикриваємо кремом. Защіпуємо краєчки, як хінкалі. Хвостик, який у вас з'явився, можна відрізати. І в такому вигляді краще відправити в холодильник, щоб крем більш ще стабілізувався.